Всім привіт! Вітаю вас на каналі Валік13. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки, пишіть обов'язково коментарі. Ось, якщо у вас якісь виникають запитання під час перегляду. От, і не забувайте помацати дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. От. Добренько. Починаємо зараз проходити з самого початку гру Suberia 3. Я вже колись її проходив. Я тільки почав буквально проходити, а потім змоги проходити не було. Та й проходив я ПК-версію на своєму дуже старенькому ПК зі старою відеокартою, яка дуже сильно шуміла, навіть на самих менших налаштуваннях. От, цього разу проходитиму, от пройшло вже стільки часу, я не знаю, 5 чи 6 років з того моменту. Зараз я хочу все-таки пройти цю гру, тому що мені цікаво, тому що я фанат перших двох частин. А от першу, хоча першу я пройшов повністю і без підказок, в принципі, там, тому що не було де підглянути, тоді ні інтернету, нічого не було в ті часи, а щоб десь можна було підглянути. От. А от другу частину я теж, якщо чесно, не до кінця пройшов. Колись я ще пройду ще і другу частину, тому що мені цікаво. От. Якщо я знайду якийсь нормальний порт другої частини для консолі, от для цієї іменно версії. Тому що той, що я бачив з PlayStation 2, це там надто текстури надто низького розрішення, і гра некрасивою була. Не гарно виглядала, дуже так все. Ну, побачимо, зрештою, якщо не буде якогось кращого варіанту, то може і так почне проходити. От. І тому поки що я починаю якби з третьої частини. От. І надіюсь, що буде змога пройти її повністю. Я створю спеціальний список відтворення для неї і вкажу, що це версія з консолі. Добренько, все, розпочинаємо. Так, виберемо цей режим. Все. Дивимося історію початкову. Все у вас з рюкзаком. А ці от їхні страуси, я ще тоді помітив, що вони дуже ну, нагадують мені тих чокобо з Всесвіту Final Fantasy. Тільки такі дуже волохатих. Колобки йдуть. Один спіткнеться верхній. Впаде і вони всі покатуляються, аж хто знає куди. Як товстенькі гноми. Я ж забув, як їх. Це ж вони, оці чуваки, це типу як з другої частини. А я другу. Мені треба все-таки більше і другу пройти. Найти час якось. Щоб її ознайомитися і в принципі цікава гра, тому що. Вже друга частина, вона точно в такому ж зроблена, як в форматі, як і перша. А першу я просто обожнюю, дуже фанат. Дуже класно мені було. Дуже приємні зараз спогади про проходження першої частини. Три місяці назад кочевники знайшли її умираючу в Северній Сибірі. Уокер, Кейт Уокер. Родилась в Нью-Йорку, США. У нее с собой был американский паспорт. С прошлой недели она в клинике.
Она поправляется. Ей уже лучше. Вы уверены, доктор Ефимова? Задержите ее там, до нашего прибытия. Я сделаю все, что могу. Можете рассчитывать на меня, полковник. Тут візуалізацію зробили так. Голова. Привіт, Кейт Уокер. Тут зробили візуалізацію таку, ну, якби таке, ну, я коли дивлюсь, мені дивно, чому гру не випустили. Что? Можливо, мовчиш? Короче, треба йому відповісти, бо він не дасть мені сказати. Добре, пройдемо всі діалоги, потім поговоримо про візуалізацію. Привет. Меня зовут Курк, Кейт Уокер. Курк из племени Юколов. Ты помнишь Юколов? А где мы? Я плохо помню. Была жуткая буря, снег, лед и пустота. Мы в клинике доктора Замятина в городе Вальсимбор. Как я тут оказалась? Мы, Юколы, переходим со своими снежными страусами в священные земли. Это долгий путь. Особенный. Месяц назад мы нашли тебя полумертвой на берегу реки. Мы подобрали тебя и слегка подлечили. Потом мы продолжили свой путь. Слегка. Сейчас мы оба находимся здесь для того, чтобы поправиться. Да, чувак точно поправится, блин. А ну ще не буде вимагати знов щось сказати. І так про візуалізацію. Я говорю, дивлюсь на візуалізацію. Что такое? Хоть Кейт Уокер. Ну, да. Не дасть, чувак. Що таке? Дай сказати людині, блін. Ладненько. Ладно, побалакаємо. Значить, що сказати? Молчиш? Питаємо, що сталося. Ти потеряв ногу. Это несчастный случай. Знаешь, кочевников не все любят. Но ты за меня не волнуйся. Доктор Замятин попросил мастера из Вальсимбора сделать мне новую ногу. Он наденет ее на меня. Считай, словно новая нога вырастет. Почему ты привязан к этой койке? Это мадам Ольга. Помощница доктора Замятина решила. Она говорит, что я беспокойный, и это единственный способ меня лечить. Беспокойный. Видимо, чтобы сделать ногу, нужно много времени. Между тем, мои люди без проводника и ждут меня со стадом, чтобы продолжить путь. Зараз знову буде вимагати відповідь. Уже спитати. Давай спитаем Курка. Знакомые Юколы хуже говорили на моем языке. Впечатляет. В нашу деревню иногда заходили проповедники и торговцы. Они и научили. Я очень быстро учусь, Кейт Уокер. Без этого никуда, ведь мне предстоит вести свой народ. Не хочу обидеть, но не слишком ли ты молод для этого? Духи не принимают во внимание возраст, когда выбирают вождя Юколам. И духи очень мудры. Они не ошибаются, когда выбирают того, кто поведет наш народ в священном переходе. В священном подземном переходе, кажу. Да, что ж спитать? Давай про переход. Зачем Юколы совершают переход? Мой народ неотделим от снежных страусов, Кейт Уокер. Их шерсть защищает нас от холода, их навоз удобряет наши грядки, их мясо кормит нас. Еще мы возим на них грузы и ездим верхом. Поэтому мы должны следовать за ними. А они идут из-за погоды? Ну, Кейт Уокер, они идут в священные земли для размножения. Такое происходит лишь несколько раз за сотню лет.
Редко какой юкол может похвастать тем, что за всю свою жизнь был более чем в 3 таких переходах. Це дуже дивно, тому що якщо слони там, то кажуть, що слони, в них є своє як місце, куди вони йдуть помирати, так? До, в кінці життя вони йдуть, якщо слон вже старий, він йде кудись, йде і не мішає нікому. А ці спарюватися йдуть їхні оці страуси. Причому раз, все раз в 100 років, там два чи скільки, там пару раз в 100 років. Ну, от. І я собі думаю, як ті страуси у них не закінчуються, якщо, як він сказав, що їхнє там м'ясо нас годує і так далі, тобто вони їх їдять, страуси не розмножуються, а раз чи там два в 100 років вони розмножуються, і як вони взагалі в них не закінчуються? Типу, непонятно. Извини, но спрошу, твоя нога, что случилось? Солдаты бомбили путь, по которому мы шли с караваном. Просто так. Чтобы напугать нас и заставить вернуться. А я был близко к месту взрыва. Кусок камня. Вот так. Хочешь сказать, власти сделали это нарочно? Как так? Они считают, что миграция снежных страусов – пережиток прошлого. И племя должно наконец осесть. Но этого никогда не будет, Кейт Уокер. Мы не пойдем против духов. А духов юколы боятся куда больше, чем солдат. Что же, Курк, была рада познакомиться. Надо, наверное, сказать теперь персоналу, что я очнулась. У меня все хорошо, и мне незачем здесь оставаться. А, юколы, вот. Конечно, Кейт Уокер. Во дворе наверняка кто-нибудь будет. Может, и мадам Ольга. Я згадав, короче, бо я ж чуть-чуть пробував грати. Якби першу частину я повністю пройшов, а другу теж чуть-чуть. Оце майже так само, як третю, ото 5-6 років назад, що я чуть-чуть попробував, а далі пройти змоги не було. Так само і другу частину. Я попробував, але другу пройти, якби в мене змога була, там просто. А мені настільки сподобалась перша частина, що я надто швидко купив другу, то як побачив, що в продажі з'явилась, і бігом купив. А вона була тоді ще без перекладу. А мій англійський якби рівень завжди бажає кращого. І я ніфіга не поняв. І от трошки потикався, ну, типу, полазив, подивився, що там ті юколи ходять, всякі ведмедики чи що там такі якісь ці от. Все, льодові такі красиві там фони. Пам'ятаю, там якась ще церква була чи щось таке там. І все. Ну, коротше, другу частину треба якось теж перейти, тільки знайти спосіб, як то все записати через консоль. Тому що, ну, ту версію, що я знайшов, це є порт. Другої частини маю на увазі, це порт з PlayStation 2, і там дуже-дуже якось стиснуті текстури. Вони низької якості. От. А хочеться знайти якийсь гарний порт. Щоб картинка красивішою була. Максимально можливо. І може вийде тоді. Якщо щось подібне знайду, то можна буде і другу частину тоді пройти. Добре. Значить, про візуалізацію. Гра вийшла, не знаю, можливо, через оптимізацію, можливо, вона створена була так, що, ну, типу, картинка картинкою, а оптимізація була створена так, що PlayStation 3 її би не потягнув. Тому що, отак як дивишся, картинка з легкістю, ну, типу, могла би от, піти на PlayStation 3. Якщо візуально дивишся. Можливо, справа в оптимізації. Можливо, воно більше ресурсу вимагало. Тобто картинка виглядає як рівень PlayStation 3, а не PlayStation 4. Але вони чомусь не могли випустити її на PlayStation 3. На комп'ютері вийшло і на PlayStation 4. Але на комп'ютері був, здається, порт з PlayStation 4 на, ну, тобто,
Першопочатково воно вроді для консолі розроблялося. З того, що я знаю. Добре, спитаємо, що він там хоче ще. Вийди во двор, Кейт Уокер. Дверь якраз веде туди. Вийдемо, але перш треба на балкон. Я щось хочу на балкон. Я і тоді на балкон виходив. Я пам'ятаю, що тут має бути швабра і скринька. Можливо, нам щось сюди треба довертатися, але подивимося. Так, тут десь щось подивитись можна. Так. Подивимося. Полагаю, це лагерь племені Курка. Племені Курка. Племені Курка і племені Півня. Племені Качка. Подивимося сюди. Это, видимо, Вальсимбор. Город, о котором говорил Курк. Короче, тут то место, о котором говорил Курк. Ой. А тут поселення тих юколів. Добре. Так, а це хто? Что здесь делает сова? Це та сова, що з рюкзаком була, чи що? Добренько, от подивилися, більше тут нічого нема. Але йдемо, йдемо вибирати, виходити звідти. Ой, куди, так куди ж ти пішла? Так. Ну, ходить вона трошки дивно. Насправді, анімація ходьби якесь з такими ривками. Риф. Тип, пересувається з одної точки в другу, так тип. Це робилось, ну... Ті, хто робив анімацію чи щось там, вони, типу, прив'язку до підлоги, щоб не скользили ноги, але вона якось ривками дуже ходить. Коли біжить, трошки краще виглядає. Але коли ходить, якось дуже так чук, як робот, коротше. Як ніби вона теж автоматон. Ну, добре. Значить, треба вибиратися звідси. Вибираємося. До речі, тут щось валялося. Що там мені здавалося, ну тоді подивимося. Давай, вибираємося за це. Єсть тут хто-нибудь? Та як є? Вряд ли тебе хтось слышал, Кейт Уокер. Попробуй нажать на кнопку дзвонка возле двері. Давай попробуємо. Нет. Не работает, Курк. Я видел, как им недавно пользовались сотрудники клиники. Осмотри механизм, Кейт Уокер. Может, ты его починишь? Ну, то. Може, и відремонтую. Зараз глянем. Перш тут глянем. На этой схеме показано, как включить звонок. Но я ничего не смогу сделать, пока его не вскрою. Осмотри комнату. Уверен, ты найдешь что-нибудь, чем его можно вскрыть. Найдем. Тут я уже знаю. Я просто, як робив підготовку, ну, налаштовував, щоб рівень звуку, там ще щось. От, чуть-чуть попробував. Правда, досить довго згадував, бо я пам'ятав, що тут механіка зав'язана на тому, щоб крутити стіком щось. Щось крутить. На мені досить довго не виходило, але все-таки вийшло в результаті. Тому якби початок я знаю, а далі будемо... Я, щоб навіть не освіжував собі, як кажуть, пам'ять, не передивлявся свої попередні, це ще з комп'ютерне проходження, яке я почав, але яке не зміг завершити. Тому, по суті, майже як спочатку проходжу. В пам'яті так буквально дещо там пам'ятається. Там, тобто, ну, що ми от в клініці будемо з цією Кейт, і потім як ми звідти вийдемо. А далі ми будемо в поселенні тих юколів, все. Вроді би все. А ні, ми ще вроді в якесь місто заходили, бо там якийсь будиночок був, магазин, щось таке згадується. Ну, добре. Дивимося. Я думаю, кончиком ножа можна викрутити винти дзвонка. Все лучше, чим нічого. Та то не то, що краще, то так і буде. Беремо. Вот это должно помочь. Попробуй з його допомогою починити дзвонок. Кажется, має помогти, кажу.
Так. Значить, треба переключитися зразу на той Галент. Але сам прикол, поки я предмет потрібний в руки не візьму, то на Галент чогось навіть не переключається. Хоча перед тим я міг переключитися на Галентик, щоб подивитись на нього. Зараз не виходить. Добре, відкриваємо інвентар. Ой, чекай, це не інвентар. А якою кнопкою? Трикутником чи що? Щось забув. Ага, значить R. Верхній правий стік. Добре. А, взагалі-то ні, лівий стік. От серце, а от ножичок. Берем ножичок. О, бачиш, зразу все наведення пішло. Але щоб воно нормально крутилось, нам треба якось... Чекай, опять втекло. О, вот так вот. Зажимаем. И выкручиваем. Так, посмотрим, смогу ли я починить механизм. Не знаешь, что делать? Сможешь. Может помочь та схема, которую ты заметила раньше. Сейчас мне так тянет тут. Не помочь. Опять окно приоткрывало, что-то просто холодает. Погода так меняется. Вчера дождь целый день вот упадал дождь. Такий, ну, не сильный, но целый день. И падал, и падал, и падал. Пару раз магазин виходив, а зараз сніг кругом валяється. Ну, капець просто. За ніч все на сніг перетворилось. І воно може тому, не знаю. Так. Так. Що далі? Так. І нажимаємо. Чего она чекает? Наконец-то. Так, осталось найти начальство. Молодец, Кейт Уокер. А я немного отдохну. Постарайся перед уходом зайти и попрощаться. Але я перегадую, що її не схочуть випускати. Мені придеться звідси якось тікати, вроде. Так, що ми перше зробимо? Ну, тут свої приколи є. Тут пацієнти такі. Давай перше нажмемо кнопочку, подивитися. Ого. Я спочатку думав, що я можу керувати цим от. Ну... Як то сказати, проїздом камери по коридору. Виявляється, ні. Ну, добре. Так, зараз всіма побалакаємо. Світ, вітер, жар, я все ще це чувствую. Мені кожну ночь це сніться. А якщо ще раз спитати? Прокляті, ми всі прокляті. Може, всякі. Свет, ветер, жар, я все еще это чувствую. Мне каждую ночь это снится. Никита, иди охлади голову в фонтане. Может, болеть перестанет. Не на этот раз. Это необычная головная боль. Тут как будто гвоздей в череп насыпали. Да, это серьезно. Ты говорил с мадам Ольгой или доктором Мангерингом? Нет. Потому что это они мне гвозди в голову и засыпают, пока я сплю. Гвоздь за гвоздем, через ноздри, как я и говорил тебе. Неправда. Доктора лишь хотят, чтобы мы поправились. Попозже сходим, посмотрим птиц в вольере. Ты тогда сразу успокоишься. Это самое то, когда в черепе гвозди. Вот цей персонаж. Прикольно, дивіться. Давайте з ним поговоримо. Я пригадую, як ми ржали з нього, з Віталіком. О, з ним скільки не наживав, він нічого не говорить, тільки рже.
Добре, попробуем, короче, с цим чуваком поговорити. Доктор Ольга, надо бы поздороваться. Думаешь, что Кейт, то доктор Ольга. Надежда умирает последней. Ха-ха-ха-ха. Такие дела. Ха-ха-ха-ха. Блин. Что-то какая-то психиатричная клиника, чи шо? Чи шо с тими людьми? Чи у них такі травми? Якісь такі, як ніби вони після радіації якоїсь. Болит. Все еще болит. После всех этих лет. Ну ладно, бедные чуваки, им что-то там болит. Так, куда я тут могу пройти еще? Сюда не могу. А до воды можно подойти взагалі? Еще какой-то чувак сидит. О, тут щось стоїть, якісь фішечки. На столику лежать дві фішки. Взяти їх не можна. Там якісь чуваки. Подивимося, що тут лежить. Нічого свиснути нема. Нема, щоб щось десь свиснути можна. О. Привет. А вы, собственно, кто, мисс? Да, с кем имею честь? Я Кейт. Кейт Уокер. Кейт? Кейт Уокер. Вы явно не местная. Да. И как же вы сюда попали, Кейт Уокер? Меня принесли Юколы. Юколы. Курокрады. Отребье слабоумная чума Вальсимбора. Да, теперь они и нам решили подгадить. Вы говорите о курке, да? Мы уже 20 лет в этой клинике. С тех пор, как вернулись из Баранура. Слушайте, тут ведь всегда была первоклассная больница. Мы очень разочарованы, что мадам Ольга теперь пускает сюда этих дегенератов с севера. Хватит, Антон, хватит. Мадам Ольга знает, что делает. Видимо, у нее есть причины пускать сюда этих грязных карликов. Двадцать руки. Вы тут правда целых 20 лет? Да. Нас с друзьями оставили для обследования после той чертовой работы в Барануре. Мы с Леоном тут чуть ли не последние. И особо не знаем, что случилось с другими. Должен сказать, там некоторые совсем плохи были. Ребятам крепко досталось. К счастью, мадам Ольга о нас хорошо заботится. Нас прямо окружили заботой. Да, она о нас хорошо заботится. Настоящая леди, я вам скажу. Баранур? Что за Баранур? Место такое. Чёртова дыра. Вы расскажете мне, Антон? Это все, что я могу сказать, Кейт Уокер. Не хочу вспоминать. Вы не подскажете мне, где здесь выход? Вон там. А. Лифт? Но уйти не получится, пока не побеседуете с доктором Мангерингом. Да, он решает, здоровы вы или нет. Тогда я вас покину. До свидания. До встречи, Кейт Уокер. Да, до встречи. Треба тільки головне помічати, де, коли відбувся запис. Тому що, а на вікно можна подивитися? Чи ні? От нового курсу лечення я сплю на ходу. Блін, я сам щось зівати захотів, блін. Зівота заразна штука. Один хтось зівне і все. І вже сам зіваєш. Просто тут напевно можливості записатися. А ну чекай, подивлюсь, в будь-якому місці нема. Тут тільки завантажити є. А зберегти немає. От трошки шкода. Тому що
Як буде час виключати, а я ще не буду записаний, то не круто вийде. Добре, йдемо далі. Так, то що за кімната? Перше би прочитати, що це таке. Доктор Мангелінг. А, то ж говорили, що перше до лікаря треба піти, да? Ой, а то хто таке? Привыкайте к этому месту. Думаю, вы еще побудете с нами. А сам прикол, что она босса ходит. Вони в каких-то тапках, бахилах. Все в червяках, а она босса. Так вы проснулись? А доктор Ольга знает? Привыкайте к этому месту. Думаю, вы еще побудете с нами. Так вы проснулись? А доктор Ольга знает? Доктор Оля. Ты тоже видела мамонтов? Скажи персоналу, они тогда мне поверят. А драконов тоже видела? Расслабься. Здесь озерное чудище тебя не достанет. Мы для него высоко. А в трубы фонтана его щупальца не пролезут. Веселый коллектив у вас тут. Аж трошки призабув, з якого я... О, тут щось дивиться можна. Кое-кому слідувало би поговорити з ремонтниками. Все, я думав, щось брати можна. Короче, мені до того лікаря треба, напевно, піти. А, я тут ще одне місце не... Зараз, що тут зайду? Тут ще одне місце. Я тут. А, це оцей ліфт, куди мені треба буде. Лифт на выход. Ну и как мне его открыть? Ключом. Тоже пата ключик. А, тут механичные пташки. Я уже и забыл, что тут все механичное має бути. Тож цей тут був, як його... Блін, вилетіло з голови, як той персонаж називається. Той ж у всіх тих механічних створінь понастворював. Що як то? Ганс, о, Ганс. Ганс Форалберг. Какие красивые птицы в вольере. Матушка была бы рада. Она так любит птиц. Всегда любила. И всегда будет. Это все? Скажешь, а с ним что, больше ничего не говорится? Баранур! Черт! Туда лучше не ходить! Я понял. Закрыто. Треба тоже ключики. Я, правда, не разумею, на что мне... А, там... Птицы-автоматоны? Птицы-автоматоны? Автоматоны, да. Добре. Я вже забув, чи мені треба буде до тих птахів, чи не треба. Що з цим мене балакало? Чи балакало? Я питався. Питався сказати, що мені вже краще. Но вони не слухали. Такс. Кабінет я зайду. Може, то треба зайти. Так, з цим я вже тренджів. А тут хто? Доктор Мангелінг. Короче, захожу, напевно, до лікаря Мангелінга. Бичимось по шиї зразу. Бо що, вони всі в зговорі.
А, вы проснулись, номер 10. Чем номер могу 10. Помочь? Номер 10, скажи. Думаю, что я уже здорова и хотела бы уйти. Учитывая ваше состояние, этот вывод кажется мне преждевременным и даже неразумным. Номер 10. Какого состояния? Вы достаточно долго были в коме. Этим нельзя пренебрегать. И даже если физически вам стало лучше, могут оставаться серьезные психические последствия. Вы отказываетесь меня отпускать? О, конечно же нет, мисс. Я вовсе не намерен злоупотреблять своим положением. Тем не менее, сначала вам надо будет пройти ряд тестов, которые должны продемонстрировать ваше выздоровление. Прошу, садитесь. Я... сюда? Сидайте на электричестве. Да-да, не бойтесь. И сідаю, короче. А руки клац-клац. Не беспокойтесь, браслет. Все. Это простая формальность, часть плана лечения, составленного доктором Ефимовой, начальницей отделения. Итак, можно начинать. Назовите, пожалуйста, ваше имя, фамилию, возраст и место рождения. Меня зовут Кейт Уокер. Я родилась в Нью-Йорке, и мне 29 лет. Хорошо, хорошо, мисс. Прибор пока что подтверждает ваши слова. Вы тут используете детектор лжи? Обычная процедура. Прошу, не волнуйтесь. Лучше расскажите о своих близких. Вы с ними в хороших отношениях? Нет, я с ними не общаюсь. Я давно не говорила с мамой. Можно было набрехать, я сейчас. А мой бывший жених ушел к моей лучшей подруге. Вы погрузились в хаос и анархию, мисс Уокер. Эта склонность к беспорядку связана с Гансом Форальбергом и Оскаром. Вы постоянно говорили о них, пока были в бреду. Ответьте, пожалуйста. Сказать напівправду. Давай напівправду. Оскар был автоматоном, а Ганс Форальберг его создателем. Мы подружились, и я отправилась с ними в далекое путешествие по Европе. Эй. Это все. Показала, что правда. Признаюсь, меня интересует тот факт, мисс Уокер, что в своих путешествиях вы контактировали с народом юколов, с кочевниками, которые принесли вас в Альсенбор. Как вам кажется, чего нам стоит ждать от этого примитивного племени, дикарей, которые не признают законы, границы и цивилизацию? Я думаю, доктор, что юколы живут в гармонии с природой, временем и пространством. У них нет повода изменять свой образ жизни. Вот отличный пример типичного американского идеализма. Возможно, вам следует немедленно вернуться в Нью-Йорк. Я уверен, ваши блестящие идеи найдут там должное признание. Ответьте, пожалуйста. Угу. Він сказав, що вам треба вернутися в Нью-Йорк. Ну, то, в принципі, треба, чого йому казати ні. Понимаю. То, как вы молчите, уже является ответом, мисс Уокер. Значит, вы хотите продолжить ваше путешествие. Опасное предприятие без цели и смысла. Какая жалость. У вас ведь было блестящее будущее в Нью-Йорке. Это не вам решать, доктор. Полагаю,
Наша беседа убедила вас, что мои травмы не оставили психических последствий. Поэтому я хотела бы немедленно выписаться. Конечно, конечно. Прошу, успокойтесь, мисс Уокер. Простите, но я не привыкла к подобным допросам. Несколько лет назад я допрашивал бы вас по-другому, мисс Уокер. Должен признать, я иногда скучаю по старым добрым традиционным методам. Вы один из последних представителей исчезающего мира, мисс Уокер. Мира беспорядка, по которому никто не будет скучать. Этот ключ, как вы, не структурирован, не управляем. Если сможете покинуть этот этаж с его помощью, то докажете, что вылечились окончательно. Перед уходом я хотела бы забрать свои вещи. Они вон там. Так, запись прошел. Це вже добре, ну, але я би хотів все-таки взяти речі, я ще хвилин 15-20 маю перед завершенням запису. Тільки він нам зараз... Ключ в формі кальмара, головне. Чекай, де ж речі? Він сказав, що десь тут речі, де? А вони вон, ось там, певно. Тут ще що? А, дійсно. О, зараз вдягнемося, все. Чин-чинарем. Отвернитесь. А? Могла піти до себе в палату і переодітися. Не вирішила при ньому переодягатися. О. Зовсім інша справа. Класна куртка. А червяки які охрененні. Червяки, які плавно переходять в штани. Чи то штани з утепленням таким. Утепленням ніг. Непонятно трошки. Але виглядає круто. Виглядає круто. А що там ще щось є чи не? Так. Ви, похоже, розстроєні. Може бути, посмотрите на птиц в вольєрі? Це вас успокоїть. Так, у нас є ключичка. Я тільки забув, де той ключик тут. Отут. А як його подивитися? А, от, все, бачу. Угу. В формі кальмара. Класно зроблено. А це, типа його щупальця. Класно зроблено. Чекай, там щось було. Огляд якийсь був. Вороляний. Ще й больний разом видумав таке. Що значить чий-то? Тож геніальний розум Бенуа Сокаль, на жаль, зараз покійного. Як вони могли таке, як вона могла таке сказати? Ти що? Це шикарно. Ой, а тут якусь штучку треба вставляти. Ще й больний разом видумав таке. Вон якась дірка. В дірку щось треба вставляти, напевно. Ще й больний разом видумав таке. А може і ні. Добре. Так, щоб записатись би. Душа раз до курка зайду. Де він там? Може запис пройде?
Корк? Слышишь меня? Что, спать? Помер? Надежды нет. Ну что же, пусть пока поспит. Угу. Добре, йдемо, значить, до ліфту тоді, попробуємо. Ну, я не пам'ятаю просто, як там, що там. Я пам'ятаю, що, чи то мені здається, що її звідси, типа, не хотіли випускати. Чи то мені так щось... Щось мені таке запам'яталося, що не дуже хотіли. Ліфт на вихід. А, чекай, це ж треба відкрити. Треба відкрити. Отак, взяти ту штучку. Так, а тепер все треба якось правильно крутити. Тільки я вже забув точно як. Ой. Ой. Чого, воно саме відкрилось, чи що? Чекай, я вже щось забув. А як міняти ці... Я тільки одним хвостом зараз кручу. Я щось позабував до все. А як переключати? А, тут на кожен пін типа ти переключаєшся. Добре, це лишимо тут. Ця штука отут десь мала бути. Так. Саме перше то що. А ця штукінця десь тут мала би бути. Ця штука тут здається. Цей хвостик сюди. Цю каракатицю сюди. Це сюди. І останній. Все, зараз ми мало піти. Клац, є. Єее! Чи що? А чого він не відкрився? А я казав, що її не випустили. В чому діло, міс Уокер? Я не розумію. Ключ. Він не відкриває. Я вас предупреждав. Ви ще не настільки поправились, щоб вас випускати. От гуманюк. Зараз так ключ сломан. Нет, ваш чертов ключ просто сломан. Может, наши ключи и старые, признаю. Но они никогда раньше не подводили. Все бывает в первый раз. Вы же видите, что я смогла использовать ключ, и что я выздоровела. Я имею право уйти. Невозможно, мисс Уокер. Правило простое. Покинуть этаж могут только пациенты, сумевшие открыть дверь. Ну, цікаво у них правило. Так само сказати, заходиш в банк і кажуть, ви маєте право забрати гроші, якщо ви відкриєте двері. Блін, ну капець. Так. Я начинаю терять терпение. Угу. Что ж, раз вы мне не помогаете, я хочу поговорить с вашим начальством, доктором Ефимовой. Вы сможете это сделать, когда она придет на ежедневный обход. Но не рассчитывайте, что я стану ее беспокоить до этого.
И пришел. Понятно, что дело в ключе. Надо узнать историю вопроса. Шусь в ключик. Будьте благоразумны, мисс Уокер. Я уверен, что благодаря нашему лечению уже через несколько месяцев вы будете полностью здоровы и сможете покинуть клинику в прекрасном состоянии. Я знову не помітив, чи запис пройшов, чи ні. Менше залишається хвилин 5, але... Там щось з тим ключом, там щось в той ключик треба, вроді, поставити, тільки що. Але ще би записатися. А може, чекай, може хтось з них мені щось дасть? Щось таке знайоме, блін. А, Кейт, Кейт Уокер. Как дела? Вы чем-то огорчены? Ну, у меня трудности. Важки-важкости. Небось, провалили тест доктора Мангелинга. Вы не расстраивайтесь, Кейт, Кейт Уокер. Я тоже пройти не могу эти тесты. Беседа прошла успешно, он дал мне ключ к выходу. Но трудность в том, что я не могу отпереть им дверь. Не подходит. Здесь не все бывает очевидно. Да все подходит. Слушайте, Кейт, Кейт Уокер. Леон, он хитрее меня. И несколько лет назад смог пройти собеседование и получить этот чертов ключ у врача. Да. Но дверь открыть я так и не смог. Как и ты. Тут творится что-то очень странное. Так называемое собеседование никого не удивляет? А то, что дают неисправный ключ? Доктор Ольга много раз говорила нам, что если ты плохо отзываешься о плане лечения, значит, ты точно болен. Да, доктор Ольга свое дело знает, ей точно можно верить. Друзья, на все життя. Когда мы поправимся, мы сразу же поймем, как работает ключ. А, смекаете? Там не в ключі, ключ впхався в діру, як має бути. Там просто всередину в ключ щось вставити, треба якусь батарейку або щось типу. Але я би ще її зараз не знайду, і мені все спочатку прийдеться. Ну, на всякий випадок. На всякий випадок попрощаюсь зараз, тому що якщо виробиться запис, щоб вже все було готове. Тобто... Ще раз нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Ну от, коментуйте, не забувайте помацати дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. От. Я ще трошки буду ходити, но попрощаюсь наперед. От. Щоб потім неочікувано не було. Так, і бажано ще якісь... Шкода, що тут не можна в будь-якій точці записуватись. От, не ну, могли зробити. Чого не зробили, не пойму. Щоб я дійшов кудись, прийшло по часу виключати запис. Записався, і все. Тоді виключаєш запис відео собі. Добре, де ж взяти батарейки? Де ж взяти батарейки? Може ще, чекай, може ще з ними повалакати? Здається, що щось з кимось треба було поплакати. От нового курсу лечення я сплю на ходу. Я щаслив. Доктор Мангелинг назначил меня заведующим вольера в саду. Стоп, що? Вольера? Кабинет доктора Мангелинга вон там, за большим зеркалом. Я понял, ты только что сказал про вольер, значит, тебе ключик от этих птахів. Как дела, Кейт? Кейт Уокер. Что-то не то, чекай. Может, с тем чуваком треба, что вольер? Я уже забыл трошки живу. Давніше було. О, цей чувак, как завжди, гуляє. Будьте благоразумны, мисс Уокер. Я уверен, что благодаря нашему лечению уже через несколько месяцев вы будете полностью здоровы и сможете покинуть клинику в прекрасном состоянии. Дам ще раз за то. Тут вроде всередину можно было зайти, чи що.
какие красивые птицы в вольере. Матушка была бы рада. Она так любит птиц. Ага. Всегда любила. И всегда будет. Ну, він говорив, що він відповідальний за цей вольєр. А як його відкрити тоді? Що він відповідальний за ту всю штуку? Птиці автоматони? Трошки де воно? Які красиві птиці в вольєрі. Матушка була б рада. Вона так любить птиц. Всегда любила. І всегда буде. То ті два чувака щось би мали. Вони би мали мене в вольєр пустити або ще щось. І там я, напевно, мав би щось взяти. От нового курсу лечення я сплю на ходу. Я душе зараз курком побалакаю. Доктор Мангелінг назначив мене заведующим вольєра в саду. Назначили його завідуючим вольєра в саду. Про той сад такий. Чекай, а я не можу сюди зайти живо? Чи мене зараз тут і схапануть? Я вже забув. Прежде всего, надо би исследовать ключ. Так исследуй. Прежде всего, надо би исследовать ключ. Бо я хіба його не роздивлявся, що? А, там же ж... От тепер... І там тоді теж ця штучка рухалася. О, треба на ту діру наставити. А, щось не наставляється. Я уже знаю, что тут все работает. Проверим ключ. Давай. Давай проверим. А вот и дыра. Отверстие. Похоже, из ключа что-то вынули. Я не сомневаюсь. Мой ключ испорчен нарочно. Чтобы его исправить, мне нужно найти неповрежденную копию. Хм. Угу. Ворона найде. Є царапають. Зараз він зайде, вона лазить в нього там. Ага, скаже, ти що в мене там лазиш? Так, я ж забув. Треті всі книжки повикидати, блін. Баночки з чимось. Так, як ти повичав? А це що ж таке? Якісь ліки, мать його. Що я тут взагалі шукаю, не там? Викинути звідси нічого не можу. Може, лівець? Мені треба лівець чи що? Поймай. Що з тим всім робити, я не пам'ятаю. З шуфляди воно не викидається. О. Щось знайшов. Так. Ой-ой-ой.
Какие капец. Який жах на сторінках. Я не розумію. А, от і ключ. Нарешті от ключ. Так, я не поняв. А як його збільшити, щоб почитати? Не то. Там щось пише, я нічого не бачу, блін, навіть. Може, вона сама щось скаже, якщо вийти звідси. Давай закриємо. Як звідси вийти? Не поняв. А може треба той ключ витягти? Ну, чекай. Так. Зараз подивиться, а там якась хрінь стерчить в ключі. Понятно. Судя по схеме, тут не хватает шпильки. Нужно это как-то исправить. Но как это сделать здесь? Шпильки, треба взяти шпильку. Так, з мене є шпилька. А тобто мені треба. О, все, пройшов запис. Напевно, на цьому завершимо. Шпильку вже будемо шукати з наступного разу. О, так що всім па-па, всім до наступної зустрічі. Ще раз нагадаю, підписуйтесь на канал. Коментуйте, ставте лайки або дизлайки. І не забувайте помацати на щастя дзвіночок. Ось. Все. Всім па-па.